Відсьогодні в тролейбусах Хмельницького скасовуються паперові проїздні та запроваджуються електронні. Про це Суспільному розповіла начальниця відділу Хмельницького комунального підприємства «Електротранс» Олена Задко. До 10 вересня громадяни мають змогу придбати проїзний на вересень 2022 року. Хмельничанка Тетяна щодня їздить в тролейбусі з дітьми-школярами та користується проїзними. Каже, зараз електронні проїзні для родини не створять незручностей. Ми придбали їх ще коли тільки почалися електронні квитки, ми зразу їх придбали, ще коли до 40, а не 60. В Герці це доволі звичайно, просто треба зареєструватися, ввести номер картки, 12 цифр, ввести пароль від картки, який зразу здають. Ну і вибрати проїзний, там шкільний чи дорослий. З 25 числа попереднього по 10 число наступного місяця пасажири мають змогу поповнити електронний проїзний, каже начальниця відділу електротрансу Олена Задко. Проїзний 260 – це громадянський, шкільний проїзний 100 і студентський 135. При вході в транспорт контрольна служба на своєму приборі набирає номер транспорта. Всі валідації, які пройшли по телпу і кардлану, в неї відображаються зразу ж. Вона проходить по салону. Люди, які проплатили електронними, прилажують карти до екрана і там написано, що проїзд сплачений. За її словами, електронну картку в Хмельницькому можна придбати на зупинках громадського транспорту, а також у місцях продажу преси. Оплата проїзду при наявності електронного квитка – 6 гривень. Громадянський проїзний квиток чорного кольору, шкільний – оранжевий, студентський – зелений. Оповнити їх можна на сайті Герц. Окрім проїзного, можна придбати до 40 разових поїздок. На платіжній системі EasyPay в розділі «Квитки на транспорт» – «Транспорт Хмельницького». Тут можна поповнити транспортну картку на визначеною кількістю поїздок суму, поповнити проїзний квиток за номером придбаної транспортної картки на суму, що визначена тарифом. Деякий час незручності, тому що люди на сьогоднішній день ще не дуже обізнані з цими приложеннями, дуже багато можуть виникати проблем. Ну, це все рішаємо, це все до нас дуже багато дзвонять, телефонують, ми відповідаємо на всі запитання, якщо треба. Разом з тим, на час воєнного стану в тролейбусах Хмельницького водію можна заплатити готівкою та отримати паперовий квиток, ціна якого 7 гривень. Крім того, пасажири можуть прикладати банківські картки до терміналів з чіпом, які теж друкують паперовий квиток. Зі смартфону пасажир може заплатити за проїзд через QR-код, зображення якого розклеєне в кожному тролейбусі Хмельницького. Штраф за проїзд без квитка становить 280 гривень. Діана Колесник, Світлана Крентовська. Новини на Суспільному. Хмельницький.